Провели з'їзд і кандидати у «Слуги народу». Президентська партія оголосила 100 перших претендентів до списку кандидатів. З урахуванням рейтингу партії на рівні 48%, є великі шанси, що вся сотня отримає мандати народних депутатів. На з'їзд, аби підтримати своїх однопартійців, прийшов президент Володимир Зеленський. Жартував зі сцени та лякав майбутніми посадками корупціонерів. У Київському ботанічному саду зібрались потенційні слуги. Щоправда, за розмахом зібрання має цілком панські масштаби. На лоні природи прихильники президента побудували шикарний концертний зал зі справжньою сценою, глядацьким залом і пристойним фуршетом. А усіх охочих пригощали лимонадом, солодкими млинцями і доволі смачною шаурмою. З'їзд розпочався виступом президента. Ви знаєте, ми зібрали з вами сьогодні тут у ботанічному саду. І це дуже-дуже символічно. Я вірю, що завдяки людям, які сьогодні тут, які сьогодні з нами, Україна розцвіте. Ну і будемо саджати. Символізмів багато. Далі без обговорення та одноголосно проголосували за програму партії. І представили кандидатів у кандидати до народних депутатів. А представляючи їх, не уточнили, що ці списки ще не затверджені остаточно. Як вже казав президент, сьогодні ми презентуємо вам перші 100 кандидатів від партії «Слуга народу». А от і десятка. Перший номер у списку – Дмитро Разумков, голова партії. Другим іде Руслан Стефанчук, представник президента у Верховній Раді та головний ідеолог партії. Третя – Ірина Венедіктова, експерт за команди з реформи судової системи. Далі – підприємець та волонтер Давид Арахамія. За ним – експерт з питань антикорупційної політики Галина Янченко, керівник діджитал-напрямку партії Михайло Федоров, керівник передвиборчого штабу Олександр Корнієнко, експерт з податкового та антикорупційного законодавства Анастасія Красносільська та медіа-менеджер і гендиректор 1+1 Олександр Ткаченко. Замикає десятку спортсмен Жан Беленюк. На цьому відкрита частина з'їзду закінчилась, і лідери партії провели прес-конференцію, на якій спробували пояснити, що відбулось. І що ж це за список зі 100 людей? Це кандидати, це перша сотня, яка представлена. Вона буде передаватися на розсмотрення, звісно, делегатам із з'їзду. Я сподіваюся, що з'їзд її підтримує. Якщо ні, ми вас проінформуємо. Ви побачите весь этот список на сайте. А проголосувати делегати за цей список планували уже на закритій частині з'їзду, яка мала відбутися уже сьогодні. Тобто формально представлена сотня наразі ще не є кандидатами в депутати, аж поки делегати їх не підтримують. А хто ж, власне, ці делегати? В даній ситуації регіональних партійних організацій проводили конференції, вони видвинули делегатів, сьогодні вони були представлені на з'їзді. В рамках діючого законодавства, наскільки мені відомо, другої процедури немає. Делегати видвигаються або на собранні, на збор, так називаємо, або на конференції. Все. Справді, в рамках діючого законодавства делегатів мали побрати члени партії. На зборах місцевих осередків. От делегат Максим із Дружківки розказує, як він став делегатом. Процедурно як проходило? Ну, я був учасним, я знаю всіх, виходить, глав нашої області. Так і став. Ви сказали, що ви делегат. Грубо говоря, да. На 10 червня партія «Слуга народу» запланувала завершення роботи передвиборчого з'їзду та остаточне затвердження кандидатів у депутати за списком та по мажоритарних округах. Новини, правда, тут.